очікуємо вже хоча б до сотні, я думаю, більше сотні надіємося, що буде, тому що був велодень і було безліч дівчат, дуже багато. Мені здається, там дівчат набагато більше сотні, але не будемо загадувати наперед, скільки буде. У нас є група «Велодрайв Хмельницький» і там вже більше 2000 людей, і я думаю, серед цих 2000 знайдуться хлопці, які задоволенням позичать свій велосипед.